Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини події тижня у студії Соломія Струс. І далі коротко про головне. У Тернополі відбувається чемпіонат світу з водно-моторного спорту. Тернополяни встановили новий рекорд. У Козівському районі відзначили 75-ту річницю проведення третього надзвичайного збору ОУН. Сьогодні на Тернопільському ставі стартував чемпіонат світу з водно-моторного спорту. За результатами першого дня змагань призові місця у класі F-125 вибороли двоє спортсменів з Польщі та один з Естонії. У класі F-250 перше місце у спортсмена з Італії, друге – Угорщини, третє місце посів українець з Дніпра Дмитро Герасименко. У класі F-500 першу сходинку зайняв учасник з Італії, другу – із Словаччини і третю – з Австрії. На чемпіонаті побувала Марта Журавель. Зараз ми знаходимося на набережній Тернопільського ставу. Годину тому тут відбулося урочисте відкриття чемпіонату світу з водно-моторного спорту. Зараз спортсмени змагаються у класі F-250. На території набережної, яку виділили для проведення чемпіонату світу, 48 спортсменів та близько півтисячі осіб. Це обслуговуючий персонал та вболівальники. Четвертий рік поспіль ми проводимо в Тернополі в форматі чемпіонату світу заїзди в класах F500, F250 та F125. Вони відрізняються один від одного положенням пілота в кокпіті і об'ємом двигунів. Найшвидкісніший клас – це Формула 500, він є найпотужнішим. На чемпіонаті світу з водно-моторного спорту Україну представляє спортсмен команди з Дніпра Дмитро Герасименко. Сьогодні зайняв третє місце у класі F250. На кожній гонці в будь-якому випадку якесь хвилювання є. Не вперше. Ми з 2011 року на Європі і на світі ганяємо. З 10-го навіть року. Просто в цьому році в нас мотор інший. Там більше результатів є і є можливість вибороти призові місця. Вода гарна, результат поганий. Я не доїхав через технічні причини, а взагалі траса дуже гарна, комфортна, як на мене. Зараз будемо всю ніч воювати із залізом і вранці в бій, а там вже як карта ляже. Зараз я тільки механік працюю. Зараз я працюю механіком в нашому клубі. У нас є молодий пілот Благовест Іванов. Зараз ми маємо проблеми з двигуном, і тому у першій гонці зайняли 9-те місце. Зараз спробуємо вирішити проблеми, і завтра побачимо, що вийде. Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини. Зазначу, участь у чемпіонаті беруть 48 спортсменів із 15 країн. Завтра о 17:30 відбудеться закриття змагань і нагородження переможців. Учасники велопробігу «Чумацький шлях» зібрали 10 тисяч доларів на допомогу пораненим ветеранам АТО. Вони проїхали 9,5 тисяч кілометрів. Зараз у Нью-Йорку, розповів учасник з Тернополя Сергій Коновал. Зазначу, 8 українських велосипедистів стартували 22 травня у Лос-Анджелесі. Спортсмени мають проїхати 10 тисяч кілометрів Сполученими Штатами Америки і Канадою. Подорожуючи, вони збирають кошти на допомогу пораненим ветеранам АТО. Завершити велопробіг українці планували у День незалежності України, але не встигли. За словами Сергія Коновала, завершать «Чумацький шлях» 29 серпня у Вашингтоні. 8 вересня мандрівники повернуться в Україну. У ці хвилини на набережній Тернопільського ставу вручають сертифікати учасникам із 6 рекордів. Усі вони ввійшли до Національного реєстру рекордів України. Загалом на Тернопільщині було зареєстровано 43 рекорди. Дивіться у наступному сюжеті. До Книги рекордів України з 1989 року увійшло 43 рекорди, учасниками яких є представники Тернопільщини. Ці рекорди дуже різноманітні, в дуже різних категоріях. І якщо донедавна ще Тернопіль тримав такий статус кулінарної столиці України, то сьогодні ми вже можемо констатувати різножанровість в цих рекордах. Це і мистецтво, це і спорт, і ігри, це людські досягнення, це люди і так далі. Сьогодні нагороджують учасників з 6 рекордів.
Я хотів їх зібрати всіх на одній сцені, але це неможливо, вони всі розкидані по Україні. Ті, хто зголосився приїхати в Тернопіль і показати власне свої рекорди, відтворити, за що їм було вручено той сертифікат Національного реєстру рекордів України. Буквально за кілька хвилин розпочнеться ще одна фіксація рекордів України в Тернопільській області. Найбільша кількість масажистів масажуватимуть одну людину. День народження файного міста, тому що міст Ростислава Романєва масажуватимуть 15 масажистів. Дуже романтично, адже на цій голосі. Якщо хтось думає, що це дуже легко і дуже комфортно, ну коли один масажист або два, це супер. Ну, але це можна, знаєте, сказати, що випити, скажімо, 50 грам доброго коньяку, а що вдути 1,5 літра зразу. Це, звичайно, навантаження на організм. Я дещо переживаю, тому що тест-драйв я деякий проходив, воно, повірте, що нелегко. О 18-й годині розпочався сеанс масажу, який тривав годину. Зробимо зараз невеличкий, як кажуть, Світлана Лазорик, Василь Панчук, новини. І ще один рекорд, який встановили сьогодні у Тернополі. 111 людей за 2 години встановили рекорд із масового малювання на полотні. Малювали тернопільський став. У Книзі рекордів України цей рекорд увійшов у категорію «Мистецтво», повідомила керівник Національного реєстру рекордів України Лана В'єтрова. Зараз ми знаходимося у парку імені Тараса Шевченка у Тернополі. За моєю спиною люди різного віку пишуть картину, на якій зображений тернопільський став та острівець закоханих. Майстер-клас із написання картини проводить ініціаторка рекорду Зоряна Олендер. Спершу малюють небо. Маски мають бути легкі, різної товщини. Ви знаєте, я зараз отримую задоволення. Щиро отримую дійсно задоволення. Я не думаю, я просто, знаєте, щось роблю таке дуже приємне для себе, для душі. Прийшли разом з дітками, тому що їм цікаво. Донечка любить малювати. Я малюю дерево, мені подобається. Мені цікаво, це свіже повітря, мене свіже повітря, і я гарніше малюю. Наймасовіший майстер-клас спеціальна картина на полотні на мольбертах оголошено рекордом України. Дякую організаторам, Гуляна, дякую. Встановленням рекорду я хотіла показати, що в нашому рідному місті живуть щирі, відважні, творчі, талановиті люди, які будь-який свій задум можуть здійснити і реалізувати в цьому житті. Ми вирішили спрямувати частину коштів на благочинність, а саме підтримку сім'ї Станіслава Стадника, який був капітаном яхти і попав в ДТП, став інвалідом, для покращення його здоров'я. Ми маємо рекорд, якого досі ще не було в Національному реєстрі рекордів України. Мені дуже приємно оголосити, що рекорд наймасовіший майстер-клас, найбільша кількість людей, які одночасно пишуть картину на полотні, на мольбертах, з кількістю 111 учасників, війшов до Національного реєстру рекордів України в категорії мистецтво. Марта Жураваль, Андрій Прокопів. Новини. Зазначу, наймолодшій учасниці цього рекорду 6 років, а найстаршому – 73. Сьогодні о 13-й годині у селі Бишки Козівського району заклали перший камінь на місці спорудження Музею національно-визвольної боротьби імені генерала ОУН УПА Миколи Арсенича. У камінь помістили капсулу, у якій написали побажання українському народу, а саме миру і процвітання, розповів один із організаторів заходу Євген Філь. Зазначу, з 23 по 25 серпня у Козівському районі відзначають 75-ту річницю проведення 3-го надзвичайного збору ОУН. У Золотій Слободі для відвідувачів відкрили Опівську Криївку, а на хуторі Веснівку – будинок, у якому проводили збір уунівців. Бачив це Тарас Бурак.
Після літургії у храмі села Золота Слобода жителі та гості села разом із священниками колоною вирушили до відновленої Криївки часів Другої світової війни, яка розташовувалась на обійсті сім'ї Чарківських. Ці Криївки були якби прихистом, якби домівкою після завдання, як тоді називали повстанці, після завдання вони приходили туди відпочити, поїсти і знову ж таки їжу і одежу давав народ. І народ цей не менше любив Україну. Це хутір Веснівка Козівського району. Дійсно би не було тих, хто би міг зараз вчити Україну. 75 років тому у будівлі за моєю спиною з 21 по 25 серпня тривав третій надзвичайний великий з'їзд організації українських націоналістів, який очолив Роман Шухевич. Це був курень, який підтримувався тільки Роману Шухевичу. Там, де наші хлопці окружали і були в біді, нас кидали до на пробій. Це був пробойовий курень. І я, 16-літній хлопець, мав честь тому куреню бути. І ми говорили так, що чому наша судьба така, чому так багато наших людей гине, чому наш народ не може зрозуміти одного, що без власної держави не може бути благополуччя, не може бути добра, не може бути свобода. Далі у селі Золота Слобода продовжились урочистості. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини. 60 дітей учасників АТО поїхали на відпочинок у Карпати. Тернополянка зібрала понад 100 підписів проти забудови парку Національного відродження. У центрі Тернополя мешканці двох приватних будинків зливали каналізаційні стоки у систему водовідводу. Під час розкопок у Ланівцях знайшли рештки вояків УНР, яких у 1919 році розстріляли більшовики. 23 серпня у Міністерстві фінансів розглянули проєкт бюджетної програми громадської організації «Рідкісні імунні захворювання» про фінансування хворих після 18 років, повідомила телефоном представниця цієї організації Ольга Меуш. Міністерство фінансів заявили, що вони не проти перерозподілу і в рамках основного бюджету. І Юрій Джіар сказав представникам МОЗ, що передали пацієнтським організаціям, що їхні вимоги враховані. Але зараз ми будемо подавати ще письмове звернення для того, щоб нам дали письмову відповідь, що перерахунок відбувся, і тоді вже будемо остаточно знати результат. Зазначу, 15 серпня під Міністерством фінансів України відбулася акція «Мінфін запали свічку». Тоді люди виступали за фінансування лікування дорослих, хворих на первинні імунодефіцити та ювенільний ревматоїдний артрит. Тернопільська область на 36% покрита цифровим мовленням, яке є якіснішим за аналогове. З 1 вересня на території України відключать аналогове телебачення. Люди, у котрих звичайні антени без тюнера, не зможуть дивитися телевізор. У деяких випадках не допоможе і тюнер, бо не вистачає вишок по області, повідомив начальник управління регіонального розвитку облдержадміністрації Володимир Шашкін. За його словами, сигнал повністю відсутній у Борщівському, Монастириському та Заліщицькому районах. Погане покриття у південних та західних районах області. Ближчим часом ставити додаткові вишки не планують, додав Володимир Шашкін. У нас 65% тільки покриття аналогового телебачення. У нас працює 5 вишок. Щоб забезпечити, треба 8, ще 3 додаткових. Що ці цифри нам дають? Як ви розумієте, що воно з 13-го року, де була програма і бюджет країни затвердив цю програму, і була стаття відшкодування тюнерів аналогового телебачення цифрового, що є якість краща. І в бюджеті тільки один рік був закладений, вже в 14, 15, 16, 17 роки, знову ж таки, бюджету країни не було закладено відшкодування на цю статтю соціальних верств населення.
Відшкодовувати гроші за тюнер соціальним верствам населення в облдержадміністрації рекомендують місцевим громадам. За словами Володимира Шашкіна, Тернопільська облдержадміністрація надіслала звернення до прем'єр-міністра України з проханням допомогти забезпечити тюнерами малозабезпечені верстви населення. Поки відповіді немає. Представник Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення у Тернопільській області Михайло Зубик розповів, що цифрове мовлення – не єдина можливість доступу до телебачення. Треба або придбати тюнер Т2, який перетворить цифровий сигнал аналоговий. Це при умові, що там, де людина проживає, є зараз сигнал аналогового телебачення. Або купити супутникову тарілку, якщо цієї ще немає. Або хто проживає в місті, може підключитися до кабельного телебачення або до інтернет-телебачення. Ось такі умови. Найбільш вразливі верстви населення. Ну, я думаю, що в селах знають, чи голови сільських рад, чи керівники громад знають таких людей. Їх не так і багато. І мали би це врахувати. Це обов'язок кожного керівника на місці. І тому допомогти придбати такі перетворювачі цифрового сигналу. Вони коштували від 350 до 550 і вище. Але людині достатньо купити найдешевший тюнер. Відтепер у Тернопільській облдержадміністрації працюватиме гаряча лінія, де надаватимуть роз'яснення про налаштування приймальних антен, правильне підключення тюнерів та відповіді на інші технічні питання. Номер телефону 43 00 84. А ми продовжимо стежити за цією темою. Зокрема, плануємо завітати до людей, які живуть у районах, де погане покриття. 60 дітей з Тернополя, чиї батьки – учасники АТО, вчора поїхали на відпочинок у Карпати до українського Артеку. На оздоровлення до українського Артеку їдуть діти з Тернополя, Хмельницького, Лисичанська, Рівного, Вінниці. Керівниця групи дітей з Лисичанська Галина Желтова розповідає, діти мріяли побувати в Карпатах. Я везу дітей із центральної школи, 8-ї школи, 8-ї діти. Це талановиті, звичайно ж, ті діти. Перед навчальним роком наша мрія здійснилася – відпочити класно. День Незалежності, якраз ми їдемо саме в цей день. Для нас це буде надовго, так? Залишиться в нашій пам'яті. Ось так потихеньку можна пізнати кожне місто, якось ось цю атмосферу почувствувати. От я навіть не знаю, як це висловити, але це велика можливість, це дуже гарно, бо ти розумієш, яка Україна прекрасна, бо це твоя країна. Тітка Юрія Ковалевського з Хмельницького Ірина Герасюк каже, війна для дітей – велике пережиття. Добре, що їм зараз дають можливість відпочити, набратися позитивних емоцій. Ці діти занадто багато пережили за цей період, за цих 4 роки. Ці дітки дуже багато пережили. Наш хлопчик чекав батька з Іловайська. Ми пережили Іловайський котел. Наш тато пережив більше 10 операцій, його батько. І я рахую, що цей вклад, що роблять зараз волонтери, дуже важливий. Вони підтримують не тільки батьків, які добрячих горя хлебнули, але вони дають якусь радість і діткам нашим. Хочу нових вражень, щоб розвіятися від того, що відбувалося тут, і познайомитися з новими людьми. Ольга Федик з Вінниці відправляє на відпочинок внучку. Хоч якась увага, батьки віддали своє молоде життя раді нас, раді того, щоб ми жили, мирне небо було над головою. Ну і сьогодні такий день, якби сьогодні 24-те, і дуже приємно. Я вже плакати хочу. Керівник проекту «Подаруй дітям свято» Василь Кунько каже, програма відпочинку дітей продумана до дрібниць. Діти будуть 8 діб в таборі. Це чотирикразове харчування, проживання по 4 чоловіка в комфортабельних номерах, джакузі, телебачення, кондиціонери. Будуть розбиті на групи по віковій категорії від 8 до 10 чоловік. Будуть їм надані 2 інструктора, 1 аніматор. І повністю з 8 ранку до 11 вечора в них будуть різноманітні програми, як оздоровчі, як шоу-програми, як танцювальні програми, як віршкові батли. Тобто все буде включено. Діти просто будуть задоволені. Анжела Шова, Василь Панчук, новини.
Цьогоріч в рамках проекту заплановано оздоровити 1500 дітей. Уже побували на відпочинку 820 дітей. Понад 100 підписів зібрала Юлія Мамчак проти забудови парку Національного відродження. Зазначу, 23 серпня о 19-й годині у Тернополі люди зібралися на мирну акцію та написали лист-звернення до президента України, щоб призупинити будівництво спортивного комплексу на території парку. Просимо вас прореагувати на факт незаконної діяльності у Тернополі, що ставить під загрозу інтеграцію України в ЄС, нівелює право громадян на відпочинок в міських парках і лобіює інтереси приватних забудовників. Просимо допомогти зупинити знищення паркових зон, рекреаційних зон, яке стало можливим завдяки прийняттю на сесію рішень, що зменшують території парків. Люди підписують лист. Ось що сказав про будівництво у парку архітектор Олег Фосяк. Це є накладено на генеральний план, який проходив громадські слухання в місті Тернополі в 2010 році і був затверджений міською радою в 2010 році. Після цього було внесено зміни, жодних громадських слухань не було і виставили на сайті міської ради фальшивку. На підставі цієї фальшивки були прийняті земельні ділянки під забудову. Оці земельні ділянки, оця земельна ділянка, яка зараз є під парк, це вже поміняли під корти земельну ділянку тенісні. І це земельна ділянка, яка чомусь випала за межі парку, яка була затверджена громадою. От все це зелене, що було, було затверджено громадою. Після цього наклалися оці червоні ділянки. А в нас є інформація, от проєктанти сказали, що в місті Тернополі на час проєктування, на час 2010 року не є тільки 65% від потреби озеленення. І тут же раптом ті ж проєктанти в 17-му році заявляють, що в місті Тернополі, то є в 18-му році, заявляють, що в місті Тернополі вже озеленення стало в два рази більше, це усно заявили, а в самому проєкті вони поправилися. Нам вдалося поспілкуватися із чоловіками, які працюють на будівництві. Що знаєш, у нас в Тернополі, щоб не робилося, не слід говорити зразу. О, це незаконно. То незаконно, то незаконно, то незаконно. Що знаєш, наші людей? Майже у центрі Тернополя мешканці двох приватних будинків по вулиці Липовій зливали каналізаційні стоки у систему водовідводу. Це зафіксували працівники муніципальної поліції, управління житлово-комунального господарства та активісти громадської організації «Скеля». Зараз ми знаходимося на вулиці Липовій у Тернополі. Мешканці одного із будинків звернулися до міської ради із скаргою про те, що із цих будинків незаконно зливають рідкі побутові відходи. Факт підтвердили в муніципальній поліції. Факт врізки підтвердився. Також дощовий колектор, також відчутно різкий неприємний запах. На даний момент проводяться роботи по виясненню всіх обставин даної врізки несанкціонованої та будуть вжиті заходи по її ліквідації. Неприємний запах у цьому місці є часто, каже жителька сусідньої багатоповерхівки Ольга Давиденко. Я живу тут, в цьому будинку Липовій 10. Ну і відповідно дуже часто неприємні запахи тут є. Голова громадської організації «Скеля» Андрій Об'єщик розповідає, що згідно із правил благоустрою, септики у центральній частині міста заборонені. Зливи, які йдуть із цих будинків, стікають у Тернопільський став. За цим має слідкувати водоканал. В нас географічно так склалося, що Тернопільське озеро є найнижча точка, яка є в місті. І з цієї території основне – це центр і Новий світ, тобто все, що після дощу збирається, витікає в Тернопільське озеро. Тобто це не потрібно бути спеціалістом, це елементарна географія, ми розуміємо, куди вона йде. Жодних АНС-ок на даній території, які могли перекачувати ці відходи на очисні споруди, немає. Тобто це все збирається, йде першу малу трубу, далі воно виходить в більшу трубу і йде в сторону Тернопільського озера. Поліцейські та активісти почали копати і знайшли дві труби. Власників жодного з будинків вдома немає. Нам вдалося поспілкуватися із мешканкою одного із них. Жінка каже, власник – син. У нього всі документи. Я знаю, що договір був, то водоканал робив. Водоканалу. А що він є, має, то я не маю паперів ніяких. Ви платите комунальні послуги за воду? А як то? Газ, світло, воду, то я все плачу, а хто де платив?
Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини. У Державній екоінспекції Тернопільщини підтвердили, що вміст септика через труби дощового колектора витікав у річку Серед. На власників цих будинків склали адмінпротоколи. Сума штрафів трохи більше 100 гривень, повідомив начальник екоінспекції Тернопільської області Едуард Ференц. Порушника ми притягнули до адміністративної відповідальності. Поки що за статтею 59 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Встановлюємо зараз 2010 року, скільки він забрав води, фактично скільки забрав води, скільки забруднує і скинув поверхневі водні об'єкти. І будемо йому, порахуємо збитки, направимо ці збитки. Одночасно даємо йому припис від'єднатися від дощової системи каналізації, даємо припис комунальному підприємству «Тернопільводоканал» для того, щоб вони посилили контроль і не допускали в подальшому такі випадки. І з тим, кого ще не знайшли, ми допрацюємо, напишемо ще до комунального підприємства, і вони зі свого боку так само відпрацюють цю ситуацію. Комунальне підприємство «Тернопільводоканал» зобов'язало мешканців цих будинків підключитися до системи центрального водовідведення. За словами начальника юридичного відділу водоканалу Василя Чорненького, власники мали це зробити одразу, як отримали технічні умови у 2010 році. Підключення відбувалося на підставі виданих нами технічних умов. Технічними умовами було чітко передбачено підключення системи водовідведення будинку до госпітальної каналізації, яка на обслуговуванні водоканалу знаходиться. На жаль, нашим законодавством не передбачено безумовного контролю нашого за підключенням, за результатами отримання технічних умов у нас. Відповідний забудівник, хто будує будинок, розробляє проект спеціалізованої установи, здійснює будівництво, потім приймає в експлуатацію. В даному алгоритмі дій не передбачено можливості водоканалу проконтролювати і десь запобігти тим чи іншим порушенням. Звичайно, потрібно буде проконтролювати виконання технічних умов, оскільки вже склалася така конфліктна ситуація, що маємо досвід, що першочергово не були виконані такі вимоги, поставлені в технічних умовах, скільки часу це займає, я, на жаль, не можу сказати. Сьогодні зранку приходила жінка, споживач того будинку, де конфліктна ситуація виникла, згоджувала питання щодо проведення перепідключення. Зокрема, довели її до відома, що підключення потрібно таке виконати відповідно до вимог технічних умов, оскільки таке є порушенням законодавства та ситуація, що зараз є, відповідно, нею буде проведено. Повинно бути проведено підключення відповідно до встановлених законодавством вимог. 41 скелет археологи знайшли у Ланівцях. За словами керівника пошукової експедиції Володимира Харчука, це були поховання вояків ОНР, яких у 1919 році розстріляли більшовики. У середу 22 серпня наша знімальна група була на розкопках. Тоді могилу відкрили і попередньо вважали, що там 35 людських скелетів. Ось ця вулиця у 1919 році була околицею Лановець, розповідає 82-річна Ганна Форманюк. Їй про події того часу переповідала бабуся. Тут була нанизу панська клуня, хата ще є. І їх тримали до розстрілу 41 чоловік. І як уже привели їх до ями, тут були сильні кущі до 73-го року. А він був краснолуцький і сказав, буду тікати. Так смерть і так смерть. І втік. Він ще приходив до могили. А тих хлопців розстріляли. У другий день Зелених свят, 26-27 травня 1919 року, більшовики розстріляли тут людей, каже керівник пошукової експедиції Володимир Харчук. Про те, що вони були розстріляні, свідчать ті рештки пулі, які були знайдені біля кісток останків. Деформовані кулі, і є навіть, можу сказати, що є розривні кулі, що не характерно, і в принципі міжнародні конвенції були заборонені вони для використання, а тим більше для розстрілу військовополонених. Археологи розкопали лише верхній шар. Кажуть, що за попереднім оглядом це молоді хлопці віком до 30 років. Щоб продовжити розкопки, потрібно тіла підняти на поверхню. Пошуківці кажуть, що в могилі захоронено 35 людей, хоча їх може бути і більше. За попереднім оглядом, більшість мають травми. Є проломана лобова частина одного черепа зверху, і також дорубували щеблями.
є прорубаний, видно явно, що прорубаний череп шаблею чи шашкою, і відповідно такий зріз характерний для такого рубаного черепа. І відповідно такі черепи потім під вагою землі ламаються. Окрім скелетів, археологи також знайшли хрестик, гудзик, защіпку від шинелі, кишеньковий ножик, кулі. Всі знахідки відправлять на експертизу. Потрібно провести дослідження, виявити кількість останків, потрібно провести, зібрати супроводний матеріал, який є, тому що тільки верхній шар дав незначний супроводний матеріал, ми потрібні проведення дальших досліджень, ми вже зможемо більше визначити, власне, завдяки супровідному матеріалу стосовно приналежності останків якій армії. Хоча й після цього також, мабуть, треба буде провести експертизу і балістичну куль, які вже тут спростежуються. Світлана Лазорик, Василь Панчук. Новини. Зараз скелети передали на експертизу. Після ідентифікації тіл вояків ОНР перепоховають, повідомив міський голова Лановець Роман Казновецький. Планують перепоховання на початку вересня цього року. Завтра у село Устя-Зелене Монастирицького району повернуть чудотворну ікону 17 століття. Це копія образу Бельської Божої Матері, яку понад рік реставрували у Львові. З нагоди повернення святині в Усті-Зеленому відбудеться архієрейська літургія. На заході будуть наші журналісти. Переглянути репортаж можна буде на сторінці у Фейсбук. Таким був цей тиждень очима наших журналістів. На все добре.